Всім привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. В Москві заговорили про досвід Хіросіми для завершення війни в Україні. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Зет як символ абсолютного нуля. Підготовка до єдиного дня голосування в Росії, в тому числі і на так званих нових територіях, що запланований на вересень, передбачає нечувану за своїми масштабами фальсифікацію. Вже, до речі, оголошена і певна цифра. Уявіть собі, 21 мільйон виборців зможуть проголосувати дистанційно. Голова ЦВК РФ Елла Памфілова на зустрічі з Путіним заявила, що в цьому році на виборах в РФ потенційно зможуть дистанційно проголосувати 21 мільйон виборців. Насправді, скільки із цих дистанційних голосувальників вільно виявляться на тимчасово окупованих територіях України, нікого навіть не цікавить. Скільки треба, стільки і намалюють. Все одно ці вибори ніхто і ніколи в світі не визнає, і жодної легітимності вони мати не будуть. Здається, що ці вибори ніхто не вірить вже і в самій Росії. Це видно навіть візуально. Поступово сходить на нівець те, що у лютому 2022 року починалось під переможним знаком Z. Наприклад, на вишезгаданому відео, на якому голова ЦВК РФ Елла Памфілова докладає Путіну про масштаби майбутніх підтасовок, чітко видно, що вона вже позбулася значка Z на лацкані свого піджака, який вперто носила, починаючи із лютого 2022 року. А ще один із героїв СВО, Рогозін, починав свою бурхливу діяльність в Телеграмі із каналу, де Рогозін було написано через латинську Z. А тепер неймінг скоротився до просто кирилицею Рогозін на фронті. Терорист Безсонов з початку війни був у Телеграмі обізваний російською мовою неофіціальний Безсонов Z. Тепер вже просто без літери Z. Символічний кінець одного із головних символів путінської війни – спостерігався за рік після початку її активної фази. З того моменту занепад тільки підсилювався. Навіть на простому, пересічному рівні. Графік продажу на топових російських маркетплейсах товарів із відповідними латинськими літерами в назві на кшталт «За правду» стрімко знижується. За відтинок часу із лютого 2022 року по червень 2023 цей графік пройшов дуже непростий шлях із верхніх топів до самісінького нуля. Пояснення цього явища доволі просте. Люди, навіть публічні, вже не вірять не тільки в путінську перемогу, але і в її штучні символи. Отже, друзі, як ви бачите, може бути переможеною не тільки непереможна друга армія світу, але і потужна путінська пропаганда. Долучайтесь до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.